У межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» на маршруті Р-21 «Долина Хуст» роботи з відновлення дорожнього покриття виконують щоденно, допоки цьому сприяють погодні умови. На кількох ділянках автошляху підрядна організація завершила основні етапи ремонту. Зокрема, дорожники вже відфрезерували старе полотно, провели регенерацію основи та влаштували два шари асфальтобетону. У селах Нижній Бистрий, Грінчево, Липча та Іза уклали верхній шар щебеневого мастикового покриття. Частково тут розпочали облаштовувати з'їзди, узбіччя та тротуари. Попереду ще чимало робіт, але з кожним відремонтованим кілометром якісні дороги в Закарпатті – це вже реальність, наголошують вода.